Я разумею, что я таких не один. Евген Абрамович, голкипер. Номер 6 Павел Кирильчик, капитан команды. Номер 9 Артем Кийко. Номер 11 Юрий Ловец. Крумкачов. Гості подають далеко від володіння Івана Санько. І ось зараз брамкар. Брамніфікація по ягонних порушеннях. По ягонным порушениям, ну, не схильные были арбитры, не то, что это помогать крумкачам, а как бы так судить больше объективно. Як сказав у минулому, у сьогоднішньому матчі по двобой з Нафтаном, було вельми важливо ще з якої нагоди. Добрий удар, але значно вище полетів м'яч. З якої нагоди, що він приходив у крумкачі, але зараз гуляє за Дзержинський Арсенал. Володав м'ячом. Бачите, як до цієї ситуації це не Валер Фомічов, який сам може повести наперед і прийняти уділ у атаці, як робив це у минулому сезоні. Ось добре, Лисакович пішов направо віддав. Кому там віддавати, що там робити. Видак на Казакова пробиває. Судовный Константин Казаков. Резкая атака. Константин. Передача. И удар лез не в одно. Канані не в один дотик. М'яч трапляє у правий бок брами Євгена Абрамовича. Який вельми важний гол. Хай він не тримався від початку зустрічі, хай не тримався близьких, хай не трималися. Як казав Сергій Кузьмініч, ось гэта контроль м'яча і високий пресинг на початку зустрічі. Але ось один з моментів, здається, Константин Казаков становиться найлепшим бомбардиром команди. Ну, я маю на увазі, принаймні, у опошніх зустрічах. У минулому двобої з Нафтаном він забив наприкінці першого тайма на 40-й хвилині, зараз криху пізніше, у компенсований час, але крумкачі ведуть. Яцкевич зараз отримує м'яч, виходить сам насом з Абрамовичем. Чи удасться йому провести гол? І Олександр Яцкевич 2-0! Крумкачі! Гол прямо футбольного Арсенал. Олександр Яцкевич! Это герой матча минулого сезона, шанс задовольнения, коли команда гуляла у Бересті, суперсруха. Александр Яцкевич не забивал кольки гол, провел там мяч вельми важный. Яцкевич забил в этом сезоне один раз, его другий мяч Яцкевича в этом сезоне. Як грамотно, як письменно пройшов этот футболист, не спешался пробивать, пройшов тренерской працы. Ну, важливый. Ось такі моменти. 31-годовий футболіст Павел Гречишко. Ну і у Арсенала, так само, я казав, капітан докладами такі теми, як теоретична підрихтовка футбольного арбітра, рухомої гульні, гіподинаміка, як один з факторів погрози здоров'ю студентської молоді. Якщо поїдуть у Гомель, повинні згуляти з речицьким спутником, але той матч відбудеться менавіта у Гомлі, простий день. Ну, доброго вуголі, що гэты двубой відбувся. Я ще раз нагадаю, Арсенал пропускав дві зустрічі з-за того, що у футболіста команди був зауважений. І назад, криху колядка. Ось заактивнічали футболісти Крумкачов знову. Є технічні футболісти, звісно, у Арсенала. Сам насамка пройти когось із футболістів. Крумкачов, бачите, як небезпечно. Знову дали пробити футболісту Арсенала. Ну на що так, треба більш пильно. Юрій Ловець зараз був на небезпечній ситуації. І добре знову, що удар не отримався. Лисакович, Лебедев, пробей! Блокують футболісти.
Ну, по такой гульні крумкачі повинні вирятувати свою перемогу, її утримати. От Яцкевич допомагає, нападник. Ольшанік. На Зянько навішував. Високо. Ось зараз треба бути уважливими. Вся команда Арсенала перейшла на полову поля 0. Кійко пробив високо знову, вельми високо. Буде добре. 23-й номер, російський легіонер Євген Чеботаренко, любимець публіки, зараз може з'явитися на полі замість Дмитрія Жданка. Зараз небезпеки ніякої не було. Футболіст вернувся у склад команди. Наближається час до закінчення гульні. Не треба давати Арсеналу навіть один м'яч забити, щоб не було знову нервової концовки, як у попередній зустрічі з Нафтаном, коли вигулювали тільки один м'яч. І наприкінці новополовці пішли наперед. Створили великий такий тиск на браму Крумкачов, але не відбилися. Павел Гальчик. Напевно, знімуться ще вище зі свого третього місця у турнірній таблиці. Може і на одноособно вийдуть яке місце Іван Цанько. Петр Згурський. Ось Філіп Рудик. Бачите, що робиться, бачите, що робиться. Не трапляє м'яч у браму, ну і тут пошансувала команді Крумкачі. Але ну на що так покидати, на що так давати, я не ведаю. Добре, що так ляніво. Лепей провести товариський матч, чим відказний кубковий. Ну і до свого рекорду, до чвертьфіналу Крумкачі так само можуть дійти при такій гульні. Заканчивается 4-я додатковая хвилина. Недокладный снова удар.